Вітаю, друзі! Поки Володимир Зеленський готується до переговорів, які буде проводити українська делегація, Росія готується до нового наступу в Україні. Про це пише Associated Press. Взагалі, в зв'язку з припиненням мирних переговорів щодо України, Путін спробує зміцнити російські позиції за допомогою нового наступу. Про це, до речі, писали раніше інші ЗМІ, але зараз Associated Press фіксує, що це стає головною метою для того, щоб посилити позицію Путіна. Він вважає, що так він свою позицію не тільки посилить, а зможе, скажімо так, більш тиснути на Україну навіть поза переговорів. Тим більше, що відверто росіяни вже повідомили, вони до Штатів не летять, там будуть тільки американці і українці. Тож, вже зрозуміло, скоріш за все, на українську делегацію буде тиснути, бо більше нема на кого. На який результат розраховує взагалі Зеленський від цих переговорів, якщо він сам сказав, що Путін не хоче припиняти війну, і такої ж думки, до речі, і Стармер, і Мерц, і інші європейські політики, які кажуть, що Путін не зацікавлений в тому, щоб закінчувати війну. Ну, я не знаю. Чого варто очікувати від цих переговорів? По великому рахунку нічого. І тут головне зрозуміти, що для росіян можливість перейти в наступ, черговий наступ, це можливість тільки посилити свою позицію. Україна повинна чимось відповідати. Краще було б стабілізувати фронт. Так, у нас є інформація про те, що звільнено 400 квадратних кілометрів. Ну, це 20 на 20 кілометрів або 40 на 10. Уявили себе такий прямокутник або квадрат. Невелика територія, але звільнена. Проти цього ми втрачаємо територію на Покровському напрямку, Мирноград, Гуляйполе, і навіть зі Слов'янська почалась примусова евакуація дітей і відкрилася евакуація всіх інших. Це говорить про реальну ситуацію на фронті. Неочікувані взагалі доходи російського бюджету, відверто, від різкого зростання світових цін на нафту поповнюють військову казну Москви. А засоби протиповітряної оборони Сполучених Штатів швидко виснажуються через іранські атаки в Перській затоці. Це вже всім зрозуміло, і це викликає побоювання щодо 5-го року війни для України. Бо з'ясовується, що для самої України залишається мало ресурсів. Відмова союзників по НАТО надати військово-морські сили для відновлення рухів танкерів через Ормузьку протоку викликала, до речі, гнівну реакцію президента Дональда Трампа, що підкреслила ще одну лінію розлому, здатну мати потенційні наслідки для України. Володимир Зеленський намагався привернути увагу Вашингтону, запропонувавши допомогу у сфері захисту від іранських дронів «Шахед» і направивши до Перської затоки понад 200 військових експертів. Однак Трамп відмахнувся від пропозиції Зеленського, заявивши, що США не потребують підтримки Києва. І тут найцікавіше. Американці, попри всі ці заяви, готові залучати українців. Трамп не хоче. Це особисте ставлення Трампа, і про це треба казати. Більше того, Трамп просто ненавидить Зеленського за те, що вважає, що він і Байден, Зеленський і Байден, вкрали в нього 46-те президентство, і дуже добре пам'ятає, що завдяки Зеленському Єрмаку він отримав перший імпічмент. Так, він його уникнув, але це сталося завдяки саме Зеленському і Єрмаку. І це Трамп дуже добре пам'ятає. А він, як переважна більшість нарцисів, до речі, як і Зеленський, дуже злопам'ятний. Так от, заяви, які робить сьогодні Трамп, говорять тільки про одне. Він не готовий, взагалі не готовий про будь-що говорити, окрім, скажімо так, вимог, що з Путіним легше домовлятися, що Зеленський дуже складний перемовник. Хоча, відверто, я ж дуже часто критикую Зеленського, але тут я погоджуюсь з його позицією на 100%. Він повинен захищати свої інтереси. Але він так само повинен захищати інтереси України і досягати максимального результату. Це можна зробити, стабілізувавши фронт. Він якраз від цього відмовляється. Тож на міжнародній площадці він якось ще відіграє, а от по внутрішніх питаннях дуже все погано. І поки в західних альянсах з'являються нові ознаки розколу, Путін і його генерали обмірковують взагалі плани весняної та літньої кампанії на лінії фронту, яка вже більше, ніж 1200 кілометрів. Російські військові, ймовірно, готуються до нового просування з метою захопити
частину Донецької області, яка залишається під контролем України, або посунути десь наші частини. А також можливих атак у кількох інших секторах. До речі, Запоріжжя є одним з напрямків, які є напрямком вирогідного наступу. Аналітики зазначають, що Москва дуже швидко нарощує резерви і очікується, що її операції набиратимуть темп у мірі того, як весняне потепління висушують місцевість. Треба також зауважити, що зараз взагалі дуже важко зрозуміти, коли Росія почала свій наступ, бо оці наступальні дії, вони перманентні, вони не закінчуються. Єдине, що може підтвердити, що стає більше кількість атак, залучається більша кількість техніки і особового складу, і оце може якось підштовхнути. Тому що вже декілька діб, якщо ви бачите, більше ніж 1500 знищених орків на добу. Такого давно вже не було. Тож, скоріше за все, ми спостерігаємо такі початок цього наступу. І, до речі, такі великі втрати через вбитих, важкопоранених, всіх інших показують, що Путіну байдуже, скільки він втрачає. Він хоче захоплювати. Якщо навіть він буде втрачати 1500-2000 тисячі, відтяпувати 100 метрів, його це теж влаштує. Він хвора людина, яка хоче тільки своє. І єдине, що може допомогти це зламати, це якщо він буде втрачати 1,5, 2, 3, 5 тисяч і нічого не буде захоплювати. Тоді він буде розуміти, українці стабілізували фронт, все, нема куди діватися, треба сідати за стіл переговорів. Але, знову ж кажу, поки цього немає. Зеленський чомусь робить дивні заяви, але нічого не робить для того, щоб стабілізувати фронт. Взагалі, Вашингтонський інститут вивчення війни зазначив, що російські війська посилили артилерійські обстріли та атаки з використанням дронів, прагнучи послабити українську оборону перед наземними атаками. Тож вони підтверджують, наступ триває. Чим відповідаємо ми? Мовчанням Зеленського з приводу порушень при мобілізації або нападів на військовослужбовців ЦСК – це мовчання. Але ж цим не вирішити наші проблеми. Більше того, проблема СЗЧ, проблема термінів служби і все інше залишаються, і Зеленський теж не хоче про це говорити. Так, Україна намагається зірвати плани Кремля, контратакуючи в Дніпропетровській і Запорізькій областях, де російські війська намагаються створити плацдарм з метою просування до обласних центрів. Я особисто говорив з хлопцями на Олександрівському напрямку, вони кажуть, ситуація складна, але вони тримаються. Більше того, ще нещодавно вони взагалі відсунули росіян. Тож позиції там непогані. Ландшафт на нашу користь, оборонні споруди непогані. Тут головне, щоб вистачало людей. Оце першочергово. І потрібні резерви, потрібно створювати резерви. Те, що роблять Росія. Хоч деякі моменти ми повинні визнати, що вони правильно роблять. І давайте робити так само, бо дурня ігнорувати таке. Хоча кожен військовий знає, що без резервів воювати неможливо. І тільки наш верховний головнокомандуючий вважає, що от кого мобілізували, хай ті й воюють. Резерви, мать їх так. Якщо б вважав інакше, мабуть, створював би резерви. Взагалі, останнім часом ми спостерігаємо дуже цікаві моменти. Росія, не можучи отримати максимальний результат на полі бою, намагається тишком-нишком, але вибити з-під ног України ті можливості, які є. Наприклад, Росія запропонувала США угоду. Кремль припиняє передачу розвідувальних інформації Ірану, а Вашингтон припиняє надавати всі розвіддані Україні. Зразу можу сказати, що Білий дім жорстко відхилив цю пропозицію, і про це пише видання «Політико» з посиланням на власні джерела. За їх даними, таку пропозицію спецпредставник Путіна Дмитрієв передав спецпредставнику Трампа Віткофу і зятю президента США Кушніру під час їхньої зустрічі минулого тижня в Майамі. Ця пропозиція викликала не просто занепокоєння серед європейських дипломатів, а доволі жорстку реакцію і в американському політикуму. Тому відхилили і пояснили, що Америка сама з'ясує і для себе, кому вона буде давати інформацію, а кому ні, і не Кремлю вказувати. Це, до речі, ще раз показує, що не все так добре для росіян, як би вони хотіли, і намагаються створити інформаційний простір. Я, до речі, дивуюсь, чому у нас про це майже ніхто і не говорить. Взагалі, те, що я зараз спостерігаю, це страшна ситуація, але не на фронті навіть, а в державному управлінні. На 5-му році повномасштабного вторгнення варто визнати, що у влади банально немає ані плану перемоги, ані альтернативного плану виходу з війни, ані стратегії допомоги ВПО, ані програми мотивації повертатися біженцям, ані рішень по проблемам мобілізації та СЗЧ, ані рішень, до речі, про термінам служби.
А від цього залежить, до речі, і мотивація, і мобілізація, і все інше. Взагалі відсутня загальна стратегія для держави. Єдина стратегія, яка сьогодні проглядається, нам би день простояти і нічку протриматися, але це не стратегія, це навіть не тактика, це якась шоуменська логіка. Президент заявляє про те, що демобілізація буде після перемоги над Росією, але не каже, як перемогти, за рахунок чого і коли відбудеться ця перемога. І взагалі, що він вкладає в це розуміння перемога? От що ви вкладаєте в розуміння перемога? А що президент? А ви впевнені, що ваше розуміння співпадає з розумінням президента, який, до речі, припинив використовувати слово перемога в своїх вечірніх гундосиках до нації? То які перспективи України з таким підходом керівництва країни до цих проблем? Думаю, відповідь лежить на поверхні. Тому що варто робити? Всі військові експерти, як українські, так і західні, кажуть: негайно стабілізувати фронт. Це єдине, що може допомогти, до речі, не просто швидко, а надшвидко примусити Путіна перейти від розмов про перемовин до справжніх перемовин. Якщо він буде щоденно втрачати 1000, 1500, 2000, але не отримувати захопленої території, то це єдине, що може зупинити його. Ну, ще те, що в нього закінчаться гроші, але через зростання ціни на нафту зараз відбувається навпаки. Грошей в нього стає більше. Тож, відповідь, що робити, на поверхні. І лише від Зеленського залежить, чи готовий він власні амбіції покласти на алтар того, що потрібно країні. Бо країні потрібні не амбіції Зеленського, а державницькі підходи і стабілізація фронту. Якщо це відбудеться, то дуже швидко ми побачимо, як реальні переговори переходять в закінчення активної фази війни. А оце потрібно всій Україні. Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, поставили вподобайку, прокоментували, поширили відео. Окрема подяка за те, що підтримуєте ЗСУ, допомагаєте ЗСУ, донатите на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ. Це надважливо. Бо ЗСУ – це єдина сила, яка є запорукою того, що Україна є майбутнє. Є ЗСУ, є майбутнє. Тому гуртуємось навколо інтересів ЗСУ, щоб у України було майбутнє. Дякую вам. Па-па.